отут поле сіяно вже не 3D-макетом, понятно, так? Ага. І в житті воно не буде 3D-макетом. Воно, як правило, буде нести дуже велику загрозу і небезпеку. Олена – восьмикласниця, але вже розуміє важливість уроків мінної безпеки. Про них дізналася з сайту школи і одразу вирішила прийти. Дуже корисно, тим паче в наших сьогоднішніх реаліях. Це повинна знати кожна людина, яка відповідає за своє життя, якому не однаково на своє життя і коли воно саме закінчується. На урок прийшла і однокласниця Олени Катерина. Це важливо дуже, і я дізналася багато чого нового. Як відшукувати міни, яка є три правила безпеки. Запам'ятала три головних правила безпеки і Дарина. Я дізналася, що є дуже багато різних мін, що їх не треба торкатися ні в якому разі, треба до них підходити. Сообщіть, позвонити дорослим людям, сказати, що тут є, може, міна. Урок складається з теоретичної та практичної частини. Діти дізнаються про вибухові предмети, роботу саперів і як діяти у разі виявлення мін. Це, як правило, несе не тільки фізичні якісь загрози, а й морально. Тому що будь-який вибух, будь-який спалах може залишитися в пам'яті людини і потім буде невеличкий, як то кажуть, посттравматичний синдром. Тому треба людей готувати як і фізично, показувати, так і морально. У цьому навчальному закладі це вже другий урок змінної безпеки. Планують ще, адже діти у захваті, ділиться директорка ліцею. В умовах повномасштабного вторгнення, коли наші діти, на жаль, навчаються онлайн, і небезпека, про яку ми колись говорили, десь вона там далеко, то сьогодні, на жаль, вона може бути отут, поряд з нами. Такі уроки проводять регулярно, і не лише для школярів, а для вчителів та місцевих, розповідає виконувач обов'язків міського голови Підгородного. Ми на сьогоднішній день питання стоїть інше. Треба розробити всі заходи, які будуть направлені на те, що громадяни наші, молодь і всі інші цивільні громадяни будуть розуміти такі речі, наприклад, якщо буде міна або якісь там інші речі, небезпечні якісь, треба їм розуміти, що робити, як поводиться. В общем, это противопехотная мина, противопехотная. Направленої дії, тобто вона спрямована на определений участок. Вот. Есть мины типа вот такой, ведьма называется. Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».